Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі про таке. У інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається троє дітей з Кам'янця-Подільського, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Коблево. За 1668 гривень боргу багатодітній родині відключили газ. Жителі області почали відмовлятись від одноразового пластику задля збереження довкілля. На оздоровлення дітей з Кам'янець-Подільського на морському узбережжі Чорного моря з міського бюджету витратили 576 тисяч 900 гривень. Цих коштів вистачило на 89 путівок, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Тендер проводили у системі «Прозоро». Табір «Салют», де позавчора діти звернулися по медичну допомогу з ознаками отруєння, запропонував меншу вартість. За рахунок економії коштів можна було оздоровити більше дітей – 114. 114 дітей у нас були закуплені, проведено тендер на 114 путівок. Получається, що ми виставили 576 тисяч 900 тендер. У нас було передбачено по 6,5 тисяч на 89 путівок. Він збив ціну і получилося 5 060 путівка одна. Майже 1500 він там торгувався на аукціоні. Проходить на електронному майданчику в системі «Прозоро». Ми виставляємо запити, що ми хочемо купити, і все. І на електронному майданчику там табори дивляться, хто що хоче купляти, і між собою проводять аукціон. Ми виставляли свої умови, вони нам скинули всі свої технічні умови, сертифікати відповідності і фотографії, які всі відповідають вимогам, які ми виставляли. У нас є ця вся тендерна документація, от на 219 листках всі його технічні умови і фотографії, все є. Ми зв'язувалися з Дніпром, які там відпочивали. Наші обласні діти їздять кожен день туди, в Коблево, кожен рік, я вибачаюся. Ми питали освіту, всі сказали, що все було нормально. Це не ми обрали. Ми навіть не бачимо в Прозоро, хто приймає участь в аукціоні. Ми, коли проходить аукціон, бачимо тільки учасник 1, учасник 2, учасник 3. І тільки коли вони між собою торгуються, і хто там виграє, ця електронна система вибирає переможця, той, хто дає меншу ціну. Зараз робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют» Миколаївської області, де позавчора з ознаками отруєння звернулись по медичну допомогу, перебуваючи на відпочинку діти з Кам'янця-Подільського. Вона вивчила соціально-побутові умови в таборі і було прийнято рішення завтра, з 4 червня, забрати дітей з табору додому, говорить директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Там наші люди знаходяться, там все нормально, всі діти є, табір повністю працює, весь абсолютно. Табір не закривали нічого, але нами прийнято рішення забрати дітей, щоб не підвергати їм їх більше безпеки, за безпеку їхню. Цих дітей вже, вони були сьогодні в лікарні, їх можна вже забрати. Там дітям буквально на ранок вже було легше, але лікарі не хочуть віддавати назад в табір, сказали завтра в автобус зразу забрати їх. Кошти за путівки ще не платили. Розраховуватись з табором «Салют» будуть тільки за фактичні дні перебування дітей. А решту коштів, які залишаться, можливо, оголосять ще один тендер і до оздоровлять дітей, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Ми їм не проплачували гроші, що взагалі ніякі. Далі дії будуть, ми розриваємо угоду і проплачувати гроші будемо тільки за фактичні дні перебування. Ми їм платити за всі путівки не будемо. Дай Боже нам їх привезти, щоб все було далі. Ми подивимося, яка сума лишається. Можливо, для того, щоб дооздоровити дітей, будемо оголошувати ще один тендер. Зараз у інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишилося троє дітей з Кам'янець-Подільського, які отруїлись під час відпочинку у таборі «Салют», що у Коблево. Загалом у лікарню з отруєнням перебуває 16 дітей, яких доставили сюди із дитячого табору «Салют». Їх стан задовільний, говорить лікарка-інфекціоніст Березанської центральної районної лікарні Тамара Воронкова. Як зараз почуваються школярі та що з приводу ситуації говорять лікарі, керівництво табору та місцеві чиновники – далі у сюжеті. 12-річний Денис Гейко та 10-річний Кирило Олешко з Чернігівської області приїхали на відпочинок до табору «Салют» вперше. Хлопці говорять, що очікували гарно провести час, натомість отримали кишкову інфекцію. Останнє, що їли – це йогурт.
Некоторим стало плохо щодня. Декому стало погано ще в день. Наприклад, я став у 5 годині ранку. Стало різко погано, почало нудити. І тільки після дзвінка батькам вже прийшов лікар. До цього ніхто не реагував, крім одного вожатого. Вони нас відвели в медпункт. Наш вожатий сказав, що в медпункті нікого немає, або лікар спить, і ми повернулися назад. Підозра у мене є або на нашу ранкову, або на йогурт, який дали на підвечірок. Він був з грудочками і гіркий, я з'їв півложки і викинув. Наступного дня мама зателефонувала директору, і тільки тоді почали реагувати. Прийшов лікар, подивився мене, мене поклали в ізолятор, я там лежав. Прийшли, нас записали, потім тільки нас повезли до лікарні. В Березанській лікарні ці діти разом із 4 іншими проведуть ще 3 дні. Чому вспышка? Тому як 30-го на вечір почали боліти. Чому спалах? Тому що 30 червня на вечір почали хворіти і на ранок 1 числа. Симптоматика – головний біль, температура, тиск, інтоксикації. Тобто нудота, блювота. У всіх по-різному. Загалом ми запідозрили кишкову інфекцію. Загалом отруїлося 40 дітей. До лікарні потрапили ті, хто почував себе гірше. Це відбулось 1 липня. В їдальні давали кашу, а на підвечірок – йогурт. А я за качество. Я за якість відповідаю. Тим паче, що я відпрацювала 42 роки в цій сфері. Йогурт свіжий. У мене термін придатності до 30 липня. Умови зберігання ми всі придержуємося. Олена Поклад, директорка табору «Салют», говорить, їжу кожного дня вона перевіряє особисто. Що могло спричинити зараження інфекцією, жінка не знає. Зараз взяті всі аналізи, результати аналізів ми чекаємо так само, як і батьки, і діти, і врачі, і лікарі, хто причетний до цього. В проміжку 72 годин буде відомо, звідки це все сталося. Вчора на території табору працювали фахівці Держспоживслужби, перевіряли якість їжі. Відібрали зразки з мивів, води, добових страв, які дають нам змогу визначити наявність будників, бо вони зберігатися повинні. Було залучені до перевірки після встановлення факту, що все ж таки це підозра на інфекційне захворювання і вони йдуть. Були залучені наші фахівці управління державного нагляду за безпідставного обігу харчових продуктів, які провели свою інспекцію. Саме тут є паралельні закони і запроваджено. Ними вже відібрані були зразки харчових продуктів, сиров. Вини, теж змиви. Тобто зараз напрацьовані ці дані. Також за виявленими порушеннями вже обмежено ряд дій внесено. Саме це відсторонено від роботи одну особу, яка не надала відсутня була медична книжка, але на робочому місці не було. Саме за поясненням керівництва вона зараз проходить медогляд. По-друге, враховуючи, що було встановлено факт при опитуванні, що має місце видача дітям, наприклад, фасованих йогуртів промислового виробництва, але вони їх вживають не в їдальні, а заносились в кімнати, де могли зберігатися недотримання умов. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно неналежних санітарних умов і правил щодо запобігання масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Зараз поліцейські спілкуються із постраждалими дітками, також опитують керівників і працівників закладу і встановлюють постачальників продуктів харчування. Окрім того, перевіряється інформація, чи харчувались дітки ще десь, окрім самого табору. Після проведення відповідних досліджень прийматиться подальші слідчі рішення, а також процесуальні дії вживатимуться. Ніна Булах, Василь Філімон, новини. За 1668 гривень боргу багатодітній родині з Городка відключили газ. Про це розповіла матір 6 дітей Оксана Ленька. За її словами, 21 травня 2019 року їй без попередження опломбували газовий стояк. Тиждень тому роз'єднали газову трубу. Оксана Ленька каже, і цього разу жодних попереджень не було. Оксана Ленька мешкає у приватному будинку разом з чоловіком Анатолієм, 28-річним сином Артуром, 20-річним Артемом, 16-річним Ростиславом, 12-річним Іллею та 14-річною донькою Оксаною. Найстарша донька Олеся, 29 років, мешкає окремо. 21.05.19 році знов приходжу з роботи, мене бачу, стоїть пломба і акт обстеження, бачу, що то не аварійне, а акт аварійної роботи, утечка газу. Не вручено ні в руки, нічого. За словами Оксани Леньги, вона мала намір 500 гривень сплатити до кінця травня. Де моє попередження? Ваше попередження в нас на газконторі.
Я кажу, що це моє попередження на газконторі. Як воно мало бути мені вручене в руки, я мала розписатися, по тому попередженню я мала вам проплатити. Приносить, дає мені то повідомлення, на якому чітко видно. Там було 21.05, а повідомлення вона мені вручає 8.04.19 року. Минулого вівторка прийшла з роботи і побачила, як газова труба від'єднана від газового стояка, каже Оксана Леньга. Я кажу, а що таке труба бамбається весе? Ми кажемо, не знаємо, навіть не знаємо, хто її перерізав далі. І стоїть друга вже пломба. На перше попередження не було тільки акт той, що з утечка газу і запломби цей аварійний стан, а на друге взагалі нічого не було. За словами сусідки Оксани Яніни Малецької, багатодітна мати варити їсти ходила до неї. В Оксани Володимирівни Леньги відключили газ. От, і вона до мене приходила кожен вечір на протязі 3 тижнів і варила їсти дітям. От, мені було їй шкода, і я мусила так зробити. От, дати їй плитку, і вона собі кожен вечір готувала їжу. Отако доливаю кип'ятку, і отак дітям готовлю, і біжу на роботу, а вони далі або доварують, як я не встигаю. Отако ранку, і таку приходжу вечором на ці самі плитки. До того, як був газ, ми їли перше, друге, але зараз більшість їмо бутерброди, бо нема газу, а коли мама йде, то треба доварювати. Леся Андрейко вважає, працівники Городоцької дільниці ПАТ «Хмельницьгаз» діяли на законних підставах. Даний споживач користується однією газовою плитою. В зв'язку з тим, що вона багатодітна матір, отримує від держави пільгу. Беручи 50 кубів газу, 30 кубів покриває її держава. Але, користуючись тільки однією плиточкою, споживач накопив борг 1668 гривень. Тому відправлений рекомендований лист з підписом було відправлено попередження. І пропонувалося кілька разів провести реструктуризацію заборгованості. Однак на ці кроки споживач не погодився і борг не був сплочений. Спочатку працівники провели пломбування, а пізніше було роз'єднано різьбове з'єднання і встановлено заглушуючий пристрій. Коли існує несвоєчасна оплата за спожитий природний газ, вони вправі обмежити газопостачання, перекривши відповідний механізм, який здійснює таке постачання. Але цьому має передувати повідомлення обов'язково. Якщо такого повідомлення немає, чи якщо ще з якихось причин особа вважає, що неправомірно припинено газопостачання, звичайно, що вона має право вирішувати це в судовому порядку. За словами Лесі Андрейко, газопостачання відновлять після оплати боргу та оплати за підключення газу, котрий складає від 300 до 400 гривень в залежності від складності робіт. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини. Сьогодні у Всесвітній день без пластику наша кореспондентка зустрілась із хмельничанами, які свідомо відмовляються від поліетиленових виробів, щоб зберегти довкілля. Це члени громадської організації «Молодь за краще майбутнє». Вони роблять конкретні кроки на шляху відмови від одноразового пластикового посуду. Чим можна замінити звичні для нас кавові склянки, мішечки та вологі серветки – дивіться у сюжеті. Хмельничанка Леся Романюк любить каву з кав'ярні. Приходить у кафе зі своєю керамічною склянкою. Переважно ходжу так, або зі своєю склянкою, або з термокружкою завжди. Бариста Ліана каже, її заклад поступово відмовляється від одноразового пластику. Наш заклад повністю відмовляється від пластику, ми переходимо на паперові і люди нас підтримують. Стаканчики ще, на жаль, маємо пластикові, але потихоньку виходимо на бумажні так само. Не весь пластиковий одноразовий посуд, каже Ліана, можна замінити органічним. Наприклад, соломинки для напоїв. Аналогів з інших матеріалів наразі в масовому виробництві немає. Леся Романюк каже, у побуті намагається замінити весь поліетилен органікою. Замість вологих серветок вона користується зволоженою тканиною в металевій коробиці. Вона зберігається цілий день волога і її можна використовувати. Я не користуюся вологими серветками, тому що це надзвичайно шкідливо для екології. По продукти в крамниці і на ринок жінка ходить за которбами. Продавчиня Оксана каже, про повну відмову від поліетилену говорити зарано, та додає, молоді люди все частіше віддають перевагу природним матеріалам. Дуже багато молодіжі, ті, хто займається цими ручними поділками, вже дівчатки приходять з такими сумочками, що бісером вишиті, і шнурочками переплетені. Приходять дуже багато молодіжі, старше покоління дуже тяжко, молодіж вже відмовляється, навіть якщо ти вложиш цей кульок, вони висиплять краще в загальну сумочку, але вони вже пластика додому не несуть.
Пошити торбу для зберігання продуктів власноруч не складно. Із бавовняної чи льняної тканини вирізаємо однакові прямокутники та з трьох боків зшиваємо. У такій торбинці, яка провітрюється, добре зберігаються продукти і служитиме вона довго. Що можна своїми руками виготовити з пластикових пляшок, показує хмельничанка Олександра. Наприклад, отакі віночки і капелюшки для дівчаток. Кришки від пляшок Олександра здає на пункти їх прийому, як і папір. Сьогодні дівчина йде здавати на пункт прийому макулатури старі шкільні тести, реферати та інші непотрібні їй книжки. За весь зібраний папір отримує менше 30 гривень. Та гроші, каже, не головне. Це елементарно просто піти занести, щоб його переробили, чим просто піти викинути на смітник у загальний контейнер. Кілограм коштує 1.50 гривня, але це ж здається так, що ніби 1.50 гривня – це мало, але якщо регулярно збирати там якийсь невеличкий мішечок, то на морозиво вистачає спокійно. Олександр Андрощук каже, в її родині завжди сортують сміття. Поліетиленові пляшки викидають не тільки окремо від інших відходів, а й спресовують. У нас є окремий контейнер, туди приїжджає машина, вона забирає, але пляшки ніхто так от не скручує. І виходить, що контейнер зайнятий повністю, і коли вже контейнер немає місця, то люди звикли викидати у загальний смітник. Хмельничанка Вікторія вихідними брала участь у акції «Свопшоп», тобто в обміні одягом. Всі розуміють зараз, що треба бути екологічно свідомим, і всі розуміють, що треба робити якісь кроки особисто від себе для того, щоб покращити загальне екологічне становище. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Металеві конструкції Миколи Мазура, які знаходяться на території автомістечка, що в парку Чекмана, що у Хмельницькому, планують реконструювати. Наразі ведуть перемовини з потенційними підрядниками. Про це каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Ми не впевнені, чи вистачить коштів на все автомістечко. Будемо також вибирати найгірші, найбільш пошкоджені. Але, думаю, там вже буде трішечки легше. Ми розглядаємо той варіант, щоб ті фігури повністю демонтовувати і відправляти вже на піскоструйні камери на виробництво. Вони менші, і я думаю, що це буде реально. Тобто і фарбування їх також буде в камерах, можливо, навіть порошковою фарбою. Нагадаю, до кінця тижня завершать реконструкцію двох фігур Миколи Мазура – риба, кита і бабки – у парку Шевченка, реконструкцію яких розпочали у квітні. На це пішло 90 тисяч гривень з міського бюджету. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. До побачення!